У киргизькому місті Чолпон-Ата стартували всесвітні ігри кучівників. 3 тисячі спортсменів із 80 країн світу змагатимуться в етнічних видах спорту. Зокрема, у програмі кінні перегони, стрільба з лука, полювання та різні види боротьби. В іграх кучівників візьмуть участь і представники України. Вони поміряються силами у таких видах спорту, як самбо, армреслінг та стрільба з традиційного лука. На змаганнях розіграють майже 600 нагород, призовий фонд – близько 400 тисяч доларів. Усесвітні ігри кучівників проводять у Киргизії вже втретє.